Відбудовують пошкоджені оселі на Херсонщині. В рамках проєкту «Пліч-опліч» регіони відправляють будівельні бригади, матеріали та, головне, виділяють кошти на ремонти. Детальніше про участь Волинської обласної військової адміністрації в цьому проєкті поговоримо з Юрієм Погуляйком, очільником регіону. Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні! Пане Юрію, добрий вечір. Чи ви чуєте добре? Пане Юрію, вітаю. Чи нас чутно? Так, чую. О, пане Юрій, пане Юрій, питання не чув. Відповідаю. Так. Нормально, все чутно, все видно. Супер. Тоді питання, власне. Проєкт розпочато пліч-опліч майже 60 днів тому, там, в районі 7-10 липня. Зоною відповідальності вашої області стало, зокрема, село Благодатівка Береславського району Херсонщини. На той момент там було пошкоджено 93 будинки, з них 17 повністю зруйновані. І хочу запитати, на тепер скільки вже відбудовано? Дякую за питання. Так, сьогодні дійсно вже 2 місяці, як триває цей проєкт. Безпосередньо до виконання робіт наша область приступила на тиждень пізніше. Чому? Було через підтоплення деяких вулиць у Благодатівці внаслідок підриву Каховської ГЕС. Наші бригади розпочали роботи на вулиці Миру із заміни покривель у домівках, де проживали люди. До речі, у Благодатівці через російську агресію зруйновано 3 вулиці – Миру, Набережну та Шевченка. На сьогодні повністю перекрито вже 20 будинків. Буквально сьогодні там має розпочати роботу бригада будівельників, які замінять і встановлять двері і вікна. А також починають завтра вже ремонтувати фасади. Скажіть, будь ласка, окрім суто житла, зрозуміло, що потрібно відбудовувати мережі. Це теж ваша сфера, принаймні частково, чи ні? Чи ви лише будівлі, ваші волонтери? Ні, мережі – це не наша зона відповідальності. На момент прибуття на Херсонщину, коли волинські волонтери приїхали, то я вам так скажу, що вся електрика і водопостачання вже було відновлено. Тож нашим завданням в рамках проєкту «Пліч-опліч» в першу чергу є відновлення житла людей та об'єкти соціальної інфраструктури. Потім вже підпадають і під поточне відновлення всі будинки. Тому саме зараз це відновлення тільки житла, а все інше, все вже є. Електро- і водопостачання, все вже на місці. Російські війська не припиняють обстріли у Береславського району. А наскільки ці обстріли небезпечні і наскільки заважають відбудові? Чи були, не дай Бог, випадки, коли відбудовані об'єкти руйнувалися повторно? Так, значить, з моменту нашої присутності у населеному пункті обстрілів і прильотів не було. Частина Херсонської області дійсно під регулярними обстрілами, проте Благодатівка знаходиться на такій відстані, куди зараз не то, що не достає, а не прилітає. Тому, звичайно, назвати повністю безпечним ці громади не можна, але ж є, як і будь-інші громади нашої держави. В умовах повномасштабного вторгнення взагалі не можна так казати, що там є який безпечний. Проте позиція держави відбудувати житло людей, якщо у людей є запит повертатись, то будемо відбудовувати. А чи існують якісь терміни виконання проєкту, чи там відновлення села, чи поставлено вам дедлайн, і якщо так, то коли? Ні, немає визначених термінів. Доки зможемо, то будемо допомагати. Але загалом плануємо завершити роботи по відновленню житлової інфраструктури до кінця поточного року. І скажіть, будь ласка, і далі що? Далі проєкт для вас закінчено, участь у ньому, чи будуть якісь наступні об'єкти? Так, наразі поки таких завдань ще не стоїть по іншим об'єктам. Тож, якщо буде потреба у нашій допомозі, то, звичайно, будемо долучатися і до наступних проєктів. Зараз поки будуємо це одне село, і потім будемо вже підводити підсумки, і, можливо, будемо йти далі. Ну і ще одне питання маю для вас. На вашу думку, окрім суто практичної сторони, абсолютно важливої відбудови, які виміри має ще цей проєкт? Суто людські, можливо. Як взагалі ставляться одне до одного волинські волонтери і херсонські жителі?
Гарне запитання. Чи ти їздив на Херсонщину особисто, спілкувався із місцевими та розумів, що окрім єдності, цей проєкт допомагає розуміти один одного з півслов. Один із будівельників зазначив, що не розумів масштабів лиха та горя, доки не побачив все на власні очі. І це ще більше гуртує. Тому наші волонтери, будівельники щодня, які латають ці будівлі, вони латають не тільки, не лише покрівлі пошкоджених будинків, а й серця херсонців. Це люди, які пережили багато біди і часто потребують не просто матеріальної підтримки, а й моральної. Для прикладу, як розповідали наші бригади, які щотижня змінюються, вони приїхали, вони поїхали. І місцеві жителі в знак вдячності вже запрошують їх на відпочинок до себе, коли завершується війна. На сьогодні вже багато волинян відвідали цей край. Не буду називати, які громади, але дуже багато громад вже з'їздили, навіть і голови громад їздили. Це теж важливо. І далеко всі спілкуються, приїжджають і кажуть, що дуже нормальні відносини. Ну, не виключно, що це проросте в міцну дружбу, скажімо так. Дай Бог, абсолютно дай Бог. Я вам дуже дякую за відповіді про відбудову пошкоджених осель в рамках проєкту «Пліч-опліч» і про готовність Волині, про участь Волині в цьому проєкті. Ми спілкувалися з Юрієм Погуляйком, начальником Волинської обласної військової адміністрації. Дякую вам, пане Юрію, за вашу роботу і за ці відповіді. Дякую.